Приветствую вас, уважаемые зрители. Сегодня 22 октября, среда. В Слов'янській студії громадського телебачення Донеччини Сергій Горбатенко і в прямому ефірі «Новості Донбаса». Починаємо з фактів із зони антитерористичної операції. Інтенсивність обстрілів українських позицій уменьшилась. На утро потерь серед українських військових нет. Об этом сообщил спікер антитерористичної операції Владислав Селезньов. Далі прямая річ. Ситуація на сході України стабільна та повністю контролюється силами антитерористичної операції. Вночі обстрілів позицій українських військовослужбовців, що розташовані на території Луганської області, а також на півдні зони АТО, зокрема в Маріуполі, не зафіксовано. В той же час неконтрольоване збройне формування вночі намагалися штурмувати позиції українських військовослужбовців, що розташовані на території Донецького аеропорту. Обидві атаки бойовиків відбито. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під контролем сил антитерористичної операції. А крім того, зафіксовані обстріли позиції українських військовослужбовців, що розташовані неподалік населеного пункту Дебальцево. Там відбулися обстріли наших позицій бойовиками з використанням мінометів та стрілецької зброї. Внаслідок обстрілів втрат серед українських військовослужбовців немає. А вот в Донецке минувшая ночь прошла очень неспокойно. Как сообщает мэрия, один мирный житель погиб в результате обстрела, и еще пятеро получили ранения различной степени тяжести. Также отмечается прибытие в Донецк подразделений Главного разведывательного управления Вооруженных сил Российской Федерации и из Омска и 331-го парашютно-десантного полка из Костромы. Об этом заявляет Дмитрий Тымчук на своей странице в сети Facebook. Также российские захватчики несут службу на одном из блокпостов в районе Спартака. А вот в Старобешево прибыл отряд российских военных, среди которых очень много женщин-снайперов. Они заняли Дом культуры и детский садик. И теперь новость от Игоря Стрелкова. Он прогнозирует стремительный захват Донецка украинской стороной. У нас есть видео на тему. В настоящее время ко мне непрерывным потоком поступают сведения о подготовке наступления вооруженных сил Украины и банд так называемой Национальной гвардии на Донецк. В последние дни противник резко активизировал деятельность своих разведывательных групп, а также артиллерийские удары по позициям ополчения, жилым кварталам, промышленным предприятиям. Непрерывными потоками идут колонны в районе Донецка и Макеевки, в район Горловки. Переброска войск идет все возрастающими темпами. Одновременно массированно применяются тяжелые реактивные системы залпового огня, крупнокалиберная артиллерия, оперативно-тактические ракеты «У». Жертвы населения во время так называемого перемирия превышают аналогичные в период активных боевых действий месячной давности. Две ударные группировки противника, имеющие отчетливую наступательную конфигурацию, нацелены на столицу ДНР северо-запада и юго-запада. Третья, сосредоточенная в районе Дебальцево, может нанести удар на Шахтерск или глубже, на Красный Луч и Антрацит, чтобы выйти на границу с Россией через наименее прикрытые ополчением ДНР и ЛНР районы и сразу поставить ее под контроль, отрезав ополчение от любого снабжения. Если все собранные украинской стороной силы будут одновременно решительно брошены в бой, то малочисленные, слабо вооруженные и плохо управляемые части ополчения без прямой российской помощи будут быстро разгромлены, и Новороссия прекратит свое существование, едва народившись. Опираясь на имеющиеся в моем распоряжении данные, а также информацию и анализ компетентных специалистов, прогнозирую, что атака украинских войск будет прежде всего нацелена на захват непосредственно городов Донецк и Макеевка, агломерации которых являются крупнейшей и важнейшей в регионе. Поводом для наступления может стать любая провокация, устраивать которую киевская хунта научилась мастерски. Атака может быть только стремительной и решительной, направленной на быстрое достижение результата, так как иначе она теряет всякий смысл. Украинская сторона прекрасно понимает, что если операция затормозится, то высока вероятность вмешательства России. Захватить Донецк или хотя бы часть его до того, как российское руководство примет решение вмешаться – вот задача ВСУ. А потом можно будет заявить об одностороннем прекращении огня и обращаться к США и к Европе с лицемерными заявлениями о приверженности к разрешению конфликта мирными средствами. Главное – не дать российскому руководству времени на принятие адекватного решения. А о том, чтобы до последнего сдерживать военный ответ на украинскую агрессию, должны позаботиться те же самые лица, которые недавно остановили наступление на уже оставленные украинскими частями Мариуполь. Проще говоря, Киев решил рискнуть, быстро ударить и тут же вновь замириться, но уже на своих условиях,
потому что без Донецка или со столицей разделенной линии фронта ни о каком суверенитете Новороссии речи идти не может в принципе. Если данный план будет успешно реализован, то это станет крупнейшим военно-политическим поражением Российской Федерации после 1991 года и повлечет серьезные внутриполитические потрясения. В данной связи обращаюсь с просьбой к представителям всех российских служб, контролирующих условия выполнения Минских соглашений, обратить особое внимание на планы украинских карателей и проинформировать президента о вероятных последствиях их реализации для русского народа Донбасса и для России. Украина получила доказательство, что в военном конфликте на Донбассе используют реактивные системы залпового огня «Смерч» российского производства. Согласно маркировке на ракетах, они были произведены в 2003 году, а Украина последний раз получала такие боеприпасы еще в 1991. Об этом сегодня сообщил спикер Совета нацбезопасности и обороны Андрей Лысенко. Далее у нас есть интересное видео из Песок. Это село за 800 метров от Донецка. Там побывали наши журналисты, и они сняли то, как принимают присягу бойцы батальона ОУН. Смотрим. Ну, скажем так, все мы когда служили в армии, все мы присягали. Но та присяга, которую я зачитывал на плацу військової частини 770-795, ви знаєте, ми якось настільки було заюзано, настільки було за. Першу присягу я свою приймав в 94-му році. І ви знаєте, я хочу сказати, що це дійсно дуже серйозний крок. І дуже такий от благословення. Розумієте, коли ти йдеш воювати ради війни просто. От просто, ну я не знаю, як ідеш там на танці, як ідеш в півбар, як ідеш на роботу, це одна ситуація. Коли ти йдеш на праве діло, іменно захищати свою землю, іменно захищати свій рід, своє плем'я, свою націю, це зовсім друге діло. Знаєте, я коли. Ну я не знаю, в мене от до того в мене якісь постоянні якісь нескладухи. Постоянно щось не так. Після того, як я прийняв присягу, от я не знаю, можливо, я собі накрутив, можливо, і так. Але от я відчув цей амофор, от я відчув оце, от, оце благословіння. Я собі знав, що я прийшов не просто там, а я прийшов за своє плем'я, за свій рід, за свою націю, за свою хату. І неважливо, приходилося й на чужих землях, скажімо так. От. Але ідея завжди була українська. Знаєте, наші хлопці ніде себе не зганьбили. І я хочу вам сказати, і сам я в це вірю, що те, що хлопці наші завжди найкращі воїни. Я не буду найкращі воїни, тому що не було таких воїнів ні в Абхазському конфлікті, ні в Чеченському конфлікті. От те, те що вони ножами, ножі, зубами там кусають, це все дурня. Але найбільш духовиті іменно наші воїни. Я пам'ятаю, коли приїхали із Валі на кордон з Абхазією, значить. Я попросився в Батумі, у мене там родичі є. Сотник Устим приїхав на блокпост грузинський. От, все, з тої сторони вже Абхазія, там вже російські танки. І він побачив висити, значить, синьо-жовтий прапор і прапор УНСО. Він каже, а хто у вас тут це саме? Де УНСОвці? Покличте мені кого-небудь, я командир АРГО. Вони кажуть, ми знаємо, що ви командир АРГО, але в нас УНСОвців нема. Каже, як нема, ви що мене за дурня вважаєте? Вон український національний прапор на передовому бліндажі і прапор УНСО. Вони кажуть, ні, це ми взяли у ваших хлопців, вони нам подарували просто. Моніторингова місія ОБСЄ опровергла інформацію об использовании українськими воєнними кассетних боєприпасів.
Напомним, эксперты организации Human Rights Watch заявили, что нашли доказательства, что якобы украинские военные пользуются запрещенным оружием. Однако спикер миссии ОБСЕ в Украине Михаил Батюрков заявил следующее, цитирую: «У нас около 90 наблюдателей в Восточной Украине. Если бы мы что-то подобное увидели, то мы бы это зафиксировали. Однако на сегодня такого не было». На своей странице в Facebook министр внутренних дел Арсен Аваков похвастался новыми бронеавтомобилями «КРАС «Спартан». Их передали Нацгвардии и оборудуют украинским противотанковым ракетным комплексом «Сармат». И далее интересное видео. В сети выложили ролик о том, как проводят свой досуг террористы ДНР. Далее смотрим без комментариев. Сюда смотри. От Александра Башлачева, от Курта Кобейна и от Джимми Хендрикса. Привет, укропам. Смотри. Вот. А кроме того, от Зайца. Смотрите сюда. О! Вот так. Заходите к нам на... Пела скрипка ласково и нежно. Осечки. И так. Нежно. В этот вечер я так одинок. Я так промок. Налей, сынок. Это посылочка от Курта Кобейна укропа. И от покойного Егора Лето. Далее в нашем распоряжении есть оперативное видео процесса задержания одного из вождей террористической группировки Луганская Народная Республика. Давайте посмотрим, как это происходило. Ходит, сука. Недалеко не уйдет. Машина, смотри. Посмотри машину. Рано. Багажник, кнопка. От чего ран? Это сосед, слушай, я стрелю. Сволочь. Я на перевязку еду, ребят. Сейчас на улице прохладно, поэтому далее приятная новость. Отопительный сезон в Славянске начнется в пятницу 24 октября. Однако тепло не смогут попадать в те дома, которые пострадали в ходе антитеррористической операции. Это дома по улицам Лозановича, Ленина, Фрунзе и Батюка. Уже в это воскресенье мы будем выбирать депутатов в Верховную Раду Украины. Как будут голосовать переселенцы? У нас есть комментарий эксперта Международной организации избирательных систем Дениса Ковриженко. Давайте посмотрим. Таких обрікових даних по внутрішніх переселенцях, ну, вони є досить орієнтовані. Управління Верховного комісара у справах біженців ООН ці дані має. Базуються вони в основному на даних української влади, і за різними підрахунками ці дані вони не повністю, ну, м'яко кажучи, відповідають практиці. Тобто кількість внутрішніх переміщених осіб, вона насправді досить великою. По можливості голосування для них, власне, основна, ну, скажімо так, новація цих виборів є те, що
спрощений процедур, спрощений порядок зміни місця голосування встановлено не для лише виборців з Криму, але й для мешканців Донецької та Луганської областей. Але знову ж таки є питання інтенсивності інформаційно-освітньої кампанії. Міжнародна фундація виборчих систем виготовляла відповідні постери, які були розіслані бібліотекам стосовно процедури якраз голосування оцих внутрішньо переміщених осіб, біженців чи осіб, які, наприклад, їдуть з Криму, щоб якраз щоб реалізувати своє право голосу на території України і потім повернутися в Автономну Республіку Крим. Ми виготовляли цей постер, але знову ж таки ми не можемо підміняти органи влади, які повинні в цьому плані проводити більш активну кампанію. От, але правові механізми існують. Центральна виборча комісія була суттєво спрощено механізм голосування цих виборців. Ну і в принципі, якщо вони знають, достатньо обізнані з нормами законодавства, то для них проблемою проголосувати не буде. Єдина проблема це те, що власне вони голосують в одному лише в загальнодержавному окрузі, отримують один бюлетень, тоді як решта виборців два. Ну, це суперечить принципу рівного виборчого права. Ну це власне те, що я хотів сказати по поводу з приводу внутрішньо переміщених осіб, тобто є вже законодавство. Але воно прийнято буквально вчора. Президент, якщо навіть президент і підпише, то облік реально цих внутрішньо переміщених осіб він розпочнеться вже після виборів. Ми спостерігаємо досить велику активність таких осіб в Києві. Вони активно користувалися своїм правом для зміни місця голосування завдяки відповідній постанові Центральної виборчої комісії, яка спростила цю процедуру, і їм потрібно було пред'явити тільки паспорт із місцем прописки в Донецькій, Луганській області. Також наші спостерігачі відмічають, що в окремих районах України місцева влада робить цільову інформацію. Це були всі новини Донбасу 22 октября в среду. А я еще раз напомню, что громадское телебачение Донеччины выходит в эфир исключительно благодаря финансовой поддержке наших телезрителей. Как нас поддержать, вы сможете узнать, зайдя на сайт громадське.dn.ua. Я на этом прощаюсь с вами. Это Сергей Горбатенко, работал для вас в славянской студии громадского телебачения Донеччины. Увидимся завтра.